Як миколаївці реагують на погіршення статистики поширення коронавірусу в Україні і чи змінюють свої плани на літо, дізнавалась Олександра Супрун. Чи слідкуєте ви за тим, що вже третій день поспіль зростає кількість захворівших? І як ви до цього ставитесь, що люди майже вже розслабились, не носять маски, не притримуються карантину? Ну, слідкую, доводиться, і підписана на телеграм-канали, тобто зведення ці я бачу. Ну, я негативно ставлюсь. Якщо, наприклад, да, зараз я без маски, я на вулиці, в принципі, її знімаю, але у транспорті, в магазинах я заходжу, навіть якщо там є люди без маски, я вдягаю. Це моя безпека, це моє ставлення. На вулиці, ну, я вважаю, це безсмисленно, коли ми не соприкасаємося близько з людьми, і так жарко. Ну, це тяжко. Людям надоел карантин, люди хотят уже отдыхать. Думаю, что они не боятся. Я, например, боюсь. Поэтому я ношу. И когда я в помещении, то я надеваю вот так. Это потому, что мы так выше подошли. А так отношусь резко отрицательно. Надо носить. Положено, значит, надо. Це якесь страхіття. Людей можна нажахати. А ви знаєте, що страх вбиває людину набагато швидше, ніж якийсь агент хімічний чи біологічний? Маску носять не для того, щоб кого-то. Я можу бути больною, а я кого-то заражу, тому я вважаю, що це нормально. Я, в першу чергу, за людей беспокоюсь. Я-то вже стара, ладно, навіть якщо больна, але я можу вдихнути, чихнути. А возле мене чоловік заразиться, тому раз не відміняють, треба їх носити. Чи змінились ваші літні плани у зв'язку з введенням карантину? Ну, в принципі, сильно і не змінились. Якось так виходило, що влітку я в основному і працювала, і карантин так і не вплинув. Ну, може, під загрозою одна традиційна поїздка, яка в мене завжди на початку липня, от вона під питанням. Саме через карантин, чи дозволять масові заходи? Ні, мої особисто ніяким чином не змінилися, оскільки, в принципі, їх фактично і не було. Поки збираємося здавати ЗНО, а там як вийде. У нас от маленький внучок з родителями, велосипедна прогулка буде. Будуть їздити і віддихати. Спочатку поїдуть до родственникам на село, а далі планують, може, і кілометрів 100-150. Проехать. Они хотят в Мигею поехать, в пороги южные наши, да. А теперь вот на Кенбургскую косу хотят поехать, но только палатку взять с собой и там отдыхать. А какие планы? Сегодня прожил, завтра опять. И все планы. Так что планы никак не мешают, ничего. Это кто планирует куда-то поехать там, да. Их и не было. У нас как-то и отпуска не планируется. Мы работаем. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Є таке прислів'я. Ну, мабуть, воно має рацію, народна мудрість.